Як правильно використовувати ресурси? У Івано-Франківську реалізовують україно-шведський проект «Освіта для сталого розвитку в дії». Йдеться про спеціальні шкільні уроки щодо економії електроенергії, води та раціонального поводження з побутовими відходами. До таких занять вже долучилися вихованці ЗОШ номер 2. Учні кажуть, головне не залишати відкритим кран під час гігієнічних процедур. У такий спосіб можна вберегти понад 5 літрів води на тиждень. Також необхідно раціонально викидати сміття. Особисто я була таку дію, як компостування. Це коли виробуєш яму і тоді засипаєш різні органічні речовини. Тобто ділиш сміття, і це призводить до того, що зменшується кількість сміття на сміттєзвалища. Коли я мию руки, я перше сполоскаю їх, потім виключаю кран, намилюю, і потім знову включаю кран, щоб мити мило. Після цього я закриваю кран так, щоб вода не капала. Я взяла коробки і на них написала, наприклад, там для скла, для паперу, для різних банок, і я туди складала оце все сміття. Тематичні уроки для малечі відбуваються у формі тренінгів. Долучитися до них можна добровільно, починаючи з 8 класу. Втім, педагоги переконані, вчити дітей таким знанням треба з дошкільного віку. На кожну тему відводиться один лідер, тобто лідер не йде протягом всього року, вони змінюються. І це дає можливість, працюючи в малих групах, вміти спілкуватися, вміти домовитися, вміти вислухати один другого, що зараз надзвичайно важливо. Дає кожній дитині можливість розкритися. Координатори проекту переконані, проблема нераціонального споживання ресурсів нині актуальна, адже суспільство більше витрачає, ніж відтворює. В світлі того, що ми прагнемо вступити в Євросоюз, позиціонує держава себе як європейська держава, тому ми мусимо жити за тими правилами, що і Євросоюз. Загалом до освіти для сталого розвитку в дії долучилися понад 40 шкіл Прикарпаття. Координатори проекту сподіваються, згодом спецкурс вивчатимуть у більшості навчальних закладів України. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварова. Новини на Важі.